У Бельгії понад 20 заарештованих за підозрою в причетності до тероризму. Спецоперацію почали минулої ночі. Утім, затримати одного із головних підозрюваних у паризьких терактах Салаха Абдеслама поліція не змогла. Слідчі вважають, що саме він керував терористами, які вбили 130 людей в столиці Франції. Абдеслам мешкав у Брюсселі, одначе встиг утекти. Ми провели обшуки і арешти. Рішення про затримання розгляне слідчий суддя. Абдеслама серед затриманих немає. У Брюсселі запровадили найвищий ступінь терористичної загрози. Спецслужби побоюються терактів, подібних до паризьких. Місто паралізоване, на вулицях панцирна техніка. Людей просять не полишати домівок. Підземка не працює, зачинені школи, дитсадки і університети. Навіть Рада Європи скасувала більшість зустрічей, що їх запланували на понеділок.